Заборонений ліс. Альфред згадував, що саме він відділяє Ярнам від Бюргенверту, і це місце просто гігантське. Я, звісно, не ходив із транспортиром по всій грі, але майже впевнений, що ця локація найбільша. А ще тут лише один мисливський ліхтар, тож доведеться бути максимально уважним і остерігатись пасток, їх тут бляха вистачає. Як і випливає з назви, вхід сюди суворо заборонений церквою зцілення. І не дарма. Тут колись існувало ще одне селище, мешканці якого займалися, скажімо так, дуже сумнівними експериментами. У другій половині локації безліч могил, деякі з них неприродно великі, і виникає питання, що саме тут поховано. Пам'ятаєте, у першій серії я казав про церковних гігантів? Так ось, я про це місце й говорив, може це їх тут ховали? Описи предметів з локації згадують братів-близнюків Мадрас. Вони виросли разом із отруйною змією. Як це взагалі можливо, невідомо, але схоже, змія до них прив'язалася, раз не вбила їх та не з'їла. Ставши мисливцями, вони підтримували цей зв'язок, годували змію звірами і навіть дозволяли мешканцям селища розтинати тіла мертвих чудовищ. Вони це робили для того, що вони самі називали забороненими дослідженнями. Опис маски м'ясника підтверджує, що молодший брат убив старшого після того, як виявив у їхній улюбленій змії якихось паразитів. Далі з опису самих паразитів нам стає відомо, що це істоти схожі на багатоніжок, які живуть у бруді. Але що цікаво, їх можуть бачити лише мисливці Ліги, одного з ковенантів у грі, і за легендою саме ці паразити є джерелом людської скверни. Чесно кажучи, знайти чітке пояснення цим створінням майже неможливо. І ще я не до кінця впевнений, що сама Ліга не збіговисько шизів із, скажімо так, нестабільним сприйняттям реальності, бо тільки вони їх бачать і більше ніхто. З точки зору геймплею, збирання оцих паразитів – це спосіб просуватися в ковенанті Ліги та заохочення до мультиплеєра, що я завжди вважаю великим плюсом. Я ще повернуся до цих паразитів пізніше у лісі, коли у нас буде більше інформації. Досліджуючи ліс, ми натрапляємо на печеру, яка веде до невеликого отруйного болота. Дивно, що ми так довго обходилися без нього, це ж гра бляха від Фромів. Але у Бладборні це відносно невелика зона, де блукають кілька церковних гігантів, що досить дивно, але знову підтверджує мою теорію про велетенські надгробки. А ще тут є оці огидні личинки, це їхня буквальна назва у грі, до речі. Будьте з ними обережні, бо вони станлочать вас і зносять просто вщент ваше здоров'я за лічені секунди. Намагайтеся вбивати їх по одній і будьте дуже обережними. До того ж, у ворогів на цій локації дохеріща здоров'я, наче я взагалі не маю тут бути. Але справжнього мисливця це не зупиняє. Після цього болота ми натрапляємо на довжелезну драбину і, піднявшись, опиняємося у центральному Ярнамі. Що? Це як взагалі? Бляха, я обожнюю ці приколи від Фромів. Оце коли дві, здавалося б, далекі локації раптом з'єднуються, і ти такий, ого, ніфіга собі, так воно все пов'язане. Ба більше, ми не просто в Ярнамі, а прямо біля клініки Йозефки, де й починався наш шлях. І так, тепер ми можемо зайти у клініку з чорного входу і нарешті зустрітися з Йозефкою особисто. По дорозі до чорного ходу зустрічаємо ще одного мозкового смоктунця. Не сьогодні, бро, я не даю у себе відсмоктувати рандомним монстрам у провулку серед ночі, дякую. Нарешті через дах ми проникаємо всередину клініки. Усередині темно і порожньо. Надто порожньо. І ось тут стоїть якась дивакувата істота. І так, я думаю, ви вже зрозуміли, як це все закінчиться. До речі, воно не агресивне, поки не підійти зовсім близько, але воно саме по собі дуже дивно. Подивіться, нічого подібного серед ворогів ми ще не бачили. Ця істота називається Небесна істота. І знаєте, у ній є щось навіть трохи миле, настільки, що не дуже хочеться її вбивати, наче покемон якийсь чи типу того. Але ми мисливці, тому... так. Після її вбивства ми отримуємо кров Йозефки, та сама, яку вона дала нам на самому початку нашого шляху.
І тут у вас виникає логічне питання, чому ця істота має її кров? Відповідь ми отримаємо вже зовсім скоро, і я не впевнений, що вона вам сподобається. Перед тим, як піти, підбираємо запрошення до замку Кейнгьорст. Якщо ви забули, це те саме запрошення, яке так шукав наш Кент Альфред, мисливець на мерзеннокровних. Саме у замку, на його думку, знаходиться правителька цих самих мерзеннокровних, і він дуже хоче її почікать. Втім, з опису стає зрозуміло, що воно якимось чином адресоване саме нам. Запрошення для почесного гостя до замку Кейнгьорст. Очевидно, нам варто буде туди завітати, але трішечки пізніше, бо ігнорувати особисте запрошення якось невічливо. Думаю, ви зі мною погодитеся. Moonlit Scents. How did you worm your way in here? Very unfortunate. I had such high hopes for you. Well, I won't make any excuses. Would you mind leaving us alone? Things need not change. You'll do the rescuing, and I'll do the saving. But if you refuse to leave... Oh well. I've always wanted to try my hand on a hunter. Ох, вже ж ці жіночки, боже. Що ж, тепер все стає по-справжньому кріпово. Насправді перед нами самозванка, яка привласнила зовнішність і роль Йозефки в клініці. Саме тому після вбивства отця Гаскойна її поведінка різко змінилася. Це вже була не вона, а хтось, хто лише вдавав із себе Йозефку. І оте миле синє інопланетне створіння, яке ми вбили раніше, це й була справжня Йозефка, тому ми й отримали її кров після вбивства. Ця самозванка проводила над нею експерименти, перетворивши її на ту істоту, і якщо б ми з вами відправляли вцілілих до цієї клініки, їх чекала б та сама доля. Як ви бачите, ця самозванка має доступ до досить схиблених здібностей, зокрема до довбаних щупалець, що вириваються з її руки. Це що в біса таке взагалі? Коли ми нарешті її вбиваємо, вона каже: і після цього вона залишає нам руну Едона. Опис руни не дає нічого критично важливого, але сам факт, що це руна з ім'ям Едона, точно не випадковість. Якби ми прийшли сюди вже в наступному місячному циклі, усе розгорнулося б зовсім інакше, тож до альтернативного розвитку цієї сцени я ще обов'язково повернуся пізніше. В останній кімнаті клініки бачимо ще більше цих небесних істот, розкладених на операційних столах. Просто жесть. Бідна Йозефка, поставте за неї крапельку крові у коментарях. На цьому все, більше тут нічого немає, тож повертаємось до забороненого лісу. Повернувшись до забороненого лісу, ми несподівано натрапляємо на ще одного персонажа. Oh, a hunter of beasts, are you? Glory be, you know not the value you possess. But more's the pity. The hours of the night are many, and the beasts more than I can count. A veritable hunt unending. Not even death offers solace, and the blood imbibes you. A most frightful fate. Oh my. But I'm willing to do you a kindness. Step lightly round to the right of the great cathedral and seek an ancient, shrouded church. The gift of the Godhead will grant you strength. Yes, I'm unquestionably certain. І він дає нам камінь якоїсь мигдалини? Серйозно? Але місце, про яке він говорить, нам уже знайоме. Пам'ятаєте, як одна з малих амігдал схопила нас у великій пустій кімнаті, коли ми ще не могли їх бачити? Якого ж... Просто мінус 35 тисяч відлунь крові. Охеренно. Саме туди він нас і направляє.
пес. Що ж, додаємо ще одну справу до списку, але поки що попереду у нас цілий ліс. Як я вже казав, це вкрай недружнє місце. Зараз я почуваюся тут значно впевненіше, бо пройшов перший Дарк, вибив платину в Елдені, але якщо б не було досвіду, я б помирав би тут знову і знову безкінечно, поки не згорів би. Вороги, пастки, отрута – все тут хоче тебе вбити. До речі, вода покрита якоюсь олією, тому закупіть собі десяток коктейлів Молотова, бо вони ідеально працюють проти гнилих тіл унизу. Хоча наш мисливець вважає, що їх можна просто порубати тесаком. Розчистивши невелике поселення мисливців, ми бачимо посередині очевидну пастку. І що тут у нас? Срані ворони. Мені подобається, що навіть самі вороги, бляха, знають, наскільки вони огидні, і використовують їх як частину пастки. А далі ще гірше. Як бачите, ці падли навчилися користуватися гарматами. І це, м'яко кажучи, проблема, бо ці гармати ваншотять навіть з повним ХП. Скільки у мене зараз? 55 тисяч відлунь крові? Це нормально для цього етапу гри, але було б дуже боляче втратити їх у цьому місці. Колись я дивився стріми по цій грі і бачив, як люди втрачали всі свої відлуння крові на цьому моменті та розбивали собі консоль. Найкраща тактика тут – це швидко просуватися від однієї напівзруйнованої будівлі до іншої, використовуючи їх як укриття і попутно відбиваючись від ворогів усередині, поки не дістанетеся до самого стрільця з гармати. Пішов у дупу артилерист довбаний. До речі, гармату можна і самому використати, але нема проти кого, тож сенсу в цьому немає. І це лише половина довбаного лісу. Далі буде ще гірше. Коли ми заходимо в темну будівлю, помічаємо ворога, який рухається якось неприродно, наче він якийсь зомбак з Resident Evil. І прямо під час бою з ним відбувається ось це. Єп! Якщо ви не любите змій, то друга половина цієї локації вам точно не сподобається. Назва цього ворога, носій паразитів, дає підказку про те, що тут реально відбувається. І я вже знаю, про що ви подумали, що це ті самі паразити, про яких ми вже чули. І це цілком може бути правдою. Втім, у самій грі паразитів отримують за кооперативні бої з босами. Деякі мисливці з DLC теж іноді залишатимуть паразитів після смерті, і жоден із них не має нічого спільного зі зміями чи перетворенням на них. Але при цьому цих паразитів називають коренем людської скверни. Тож, якщо вірити словам Ліги мисливців, виникає цікава теорія. Можливо, ці паразити є основою для мутацій, а вже інші фактори, як от змії чи навіть стара кров, запускають саму трансформацію. Якщо пояснити простіше цю теорію, це як з перевертнями. Як ви знаєте, вдень це звичайні люди, але є певний фактор чи тригер, наприклад, повний місяць, який запускає саме перетворення. Так само і тут. Тож або Ліга – це просто збіговисько шизів, які одні бачать паразитів, або вони мають рацію, і ці паразити дійсно існують, просто їх не всі можуть побачити. Сюди ж можна додати і параметр осяяння. Можливо, Ліга бачить їх, тому що в них вище осяяння, хто знає. Як би там не було, одне очевидно точно – в цьому лісі поширюється якась зміїна зараза. Досліджуючи будівлю, ми піднімаємося на дах, і там відкривається досить моторошна картина. Кілька тіл розкидані по підлозі, а один чоловік просто пожирає одне з них. Причому, здається, це дитина. Blimey, don't scare me like that. On a night like this, I took you for a monster. Well, thank the stars, you're fairly normal. Was it you who put down that awful beast? Ooh, that thing had me trembling, frozen in my boots. And then you came along. Well, if you're a hunter, then would you know of any safe havens? Щось я не пригадую, щоб ми вже били якогось жахливого звіра. І, чесно кажучи, у цього чувачка занадто багато червоних прапорців, щоб тягнути його до каплиці Едона разом із іншими. Щось тут, бляха, не так, я йому не довіряю. Have you got a screw loose?
Схоже, наш мисливець таки знайшов справжнього звіра, інстинкти не брешуть. З його шерсті б'є струм, тож він явно з родини темних звірів. Але цей конкретний тип зветься огидний або мерзенний звір. Ну і приготуйтеся до найцікавішого бою у житті нашого мисливця. У лапках, а вже ж. Наш мисливець просто затруїть його до смерті, бо він бляха великий та страшний. При першому проходженні він мене вирізав просто як дитину, він реально дуже небезпечний, а повертатися сюди після смерті... Я вам так скажу, це ще той бляха геморой. Тож повірте мені, тут отрута ваш найкращий друг. Якщо вам здається, що це нечесно, не хвилюйтесь, у підземеллях чаш ми ще зустрінемо значно жорсткішу версію цього чупакабрича, і там уже доведеться битися по-справжньому. До речі, цікавий факт, якщо відправити цього жебрака до каплиці Едона, він просто переб'є там усіх. Буквально усіх. Тож краще цього не робити, якщо тільки ви не хочете пустої каплиці без кентів та повій. Прощавай, підозрілий темний звір. Трохи далі ми нарешті відкриваємо єдиний короткий шлях назад до ліхтаря, і на шляху до нього зустрічаємо лідера Ліги мисливців – Вальтра. Ah, a new face, are you? And an accomplished hunter, it would appear. I am Volta, master of the League. Members of the League cleanse the streets of all the filth that's spread about during the hunt. Like any half-decent hunter ought to, you know? Haven't you seen enough of these wretched beasts? Freakish slugs and mad doctors. Sentence these fiends to death with the help of your League confederates. What do you say? Why not join the League? Так, зізнаюсь, він трохи не в собі, але повірте мені, він непоганий хлопець. Щоб додати ваги темі паразитів, давайте глянемо на ще один інструмент мисливця, той самий створений преподобним Іззі. Ізі-пізі, лемонськівізі. Про що це я? А, так, найцікавіше в описі. Зверніть увагу на ось цю цитату, які жахіття ховаються в самій плоті людини. Це цілком може стосуватися паразитів. Коротше кажучи, чи вони справжні, чи ні, не так вже й важливо для загального сюжету. Але сама ідея дуже цікава, саме через те, що немає чіткої відповіді. Таким чином, як завжди, можете сформувати свою думку у коментарях. Повертаюсь я, значить, до сну мисливця, а вона мені й каже: Hunters have told me about the church, about the gods and their love. But do the gods love their creations? I am a doll created by you humans. Would you ever think to love me? Of course. I do love you. Isn't that how you've made me? Чорт забирай, здається, я остаточно закохався. Тепер я не хочу повертатися в той довбаний ліс. А доведеться. Але досить про паразитів, час поговорити про змій. Вони тут бляха усюди, прямо купами лазять, і ще більшими купами, декількома купами одразу. Ця частина лісу значно відкритіша за більшість інших локацій у грі. І навіть після першого проходження я все одно тут гублюся через нескінченні дерева, розгалудження, стежки і змій, які буквально заповнюють собою усе навколо. А так як я хотів вибити платину, я збирав кожен малесенький лут на локаціях, і тут це робити – це суцільний бляха біль. О ні, що це бляха за лайно. Фу. Також тут є декілька свинюшок-людажерів. Тактика, як і раніше, встромляємо тесаку сраку, прокручуємо та виймаємо. Profit. Не дивіться так на мене, мисливцю іноді доводиться бруднити свої руки. Глибше у лісі ми знову бачимо одну з тих синіх істот. Бідолашна малеча, схоже, вона якось забрела сюди з клініки Йозефки.
Вибач, але мені доведеться тебе вбити. Хоча, чесно кажучи, я не впевнений, що вона взагалі щось відчуває. Бо, як ми вже знаємо, це не якісь прибульці, це люди, над якими проводили експерименти. До речі, деякі з них мають дивне волосся, чи хер його знає, що це взагалі таке. І це означає, що вони можуть стріляти по вас снарядами. Оці вже менш милі, ніж їхні побратими, які просто намагаються тебе вдарити. Не подобаються. І щоб не змушувати вас дивитися, як я ще годину чи навіть 2 блукаю лісом у пошуках всього доступного луту, одразу переходимо до боса. До речі, можна викликати на допомогу молодшого брата Мадерас. Цікаво. І це ще не все. Також можна прикликати на допомогу Генріка. Того самого Генріка, якого ми вбивали з Ейлін на кладовищі. Річ у тому, що наш дзвін мисливця дозволяє долати межі між світами. Таким чином, іноді ми можемо битися пліч-опліч із мисливцями, які вже давно загинули, або зовсім недавно, як Генрік. Ну що ж, прийшов час заходити на арену. Яке ж це було охеренне введення боса у бій, погодьтеся. Жодної катсцени, просто 3 тіні з'являються з туману і намагаються набити вам пику. Подивившись на руну, яку вони залишають, ми отримуємо трохи інформації про цих загадкових істот. Це перший момент у грі, коли згадується королева. З опису можна зрозуміти, що вона носила дитя крові, щоб це бляха не означало, а ці тіні – її слуги. Тож, ймовірно, саме за її наказом вони охороняли шлях до Бюргенверту. Ну і, мабуть, поки вони стояли тут, заразилися тією самою зміїною заразою, яка вразила мешканців другої половини лісу. Сам бій, до речі, дуже кльовий, як для потрійного боса. Хоча я завжди проти чисельної переваги, вважаю це слабшим геймдизайнерським кроком. Ось ця центральна могила на арені чудово працює як укриття від мага, дозволяючи більш-менш розбирати їх по одному. Хоча якийсь із них у другій фазі бою може викликати гігантську зміюку, яка вискакує просто з-під землі, і це завжди неприємний сюрприз, де б ви не стояли. Якщо коротко, то це змушує вас постійно пересувати, щоб вас не вкусили за дупу. До речі, ви могли помітити, що ані близнюка Мадерас, ані Генріка тут немає, бо вони, бляха, не змогли просто пройти на арену. Втім, для боса це взагалі не проблема, він став втричі сильнішим, і результат цього ви бачите на своєму екрані. Друга спроба була набагато більш вдалою, бо мисливці таки зайшли на арену і нам вдалося їх перемогти. Третя тінь Ярному взагалі застрягла у могилах, і ми забили її просто як маленьку дитину. Але для нашого мисливця це лише чергова здобич. Ставимо засічку на тесак, та я вас вітаю, ми нарешті завершили цей довбаний заборонений ліс. Що ж, тепер нас більше нічого не відділяє від Бюргенверту. Колегія знаходиться буквально за цими воротами. Саме час для підземелля чаш. Жартую. Що ж, давайте знайомитись із головними ворогами цієї локації. Ну, я вже ж не складно було здогадатися, що Bloodborne знову підніме планку огидності, причому кожен раз він робить це більш впевнено. Але давайте на секунду підсумуємо, що ми тут взагалі забули. Перед нами та сама знаменита колегія під керівництвом майстра Віллема, де вперше знайшли стару кров, спустившись у гробниці богів, і саме тут почали її досліджувати. Сам Віллем, як ви бачили з катсцени у другій частині серії, ставився до використання старої крові вкрай обережно, я б навіть сказав, з острахом. І хоча на перший погляд Віллем виглядає більш раціональним, ніж Лоуренс, дуже скоро стає зрозуміло, що вони обидва, м'яко кажучи, поїхавші маніяки. По суті, вони прагнули одного і того ж – зробити наступний крок в місцевій Євгениці та прискорити еволюцію людства. Віллем вважав, що спершу людство має досягти більшого осяяння, тоді як Лоуренс був переконаний, що відповідь прихована в самій старій крові, фізично, через її властивості. І отут починається найцікавіше.
Яким чином Вілем намагався досягти більшого осяяння? Спойлер, ті огидні істоти, що блукають територією колегії, теж колись були людьми. Разом з ось цим, як це навіть описати, просто подивіться на це лайно. Боже, як ми дійшли до такого. Втім, на початку своїх пошуків Вілем і його учні носили пов'язки на очах, намагаючись дивитися всередину себе. І все тоді, в принципі, виглядало доволі невинно. Опис предмета під назвою «Мудрість Великого» дає краще розуміння цього підходу. У Бюргенверті Вілем дійшов висновку, що людське мислення обмежене планами нашого сприйняття, і щоб піднятися вище, потрібні додаткові очі. А тепер подивимось на інші артефакти, щоб зрозуміти стан його кукухи наприкінці життя. Опис руни Око каже, що очі для нього стали символом істини, яку він намагався осягнути. Розчарувавшись у межах людського інтелекту, він звернувся до істоти з вищих планів і буквально намагався вистелити свій мозок очима, щоб підняти власне мислення на інший рівень. І тут стає зрозуміло, що він буквально намагався виростити очі у своїх мізках. Можливо, це я чогось не розумію, адже це були найвидатніші уми Ярнаму, але звучить це як повне божевілля. І, чесно кажучи, так воно і є. Але ви помітили, що чим глибше ми занурюємось у цей світ, тим більше це починає мати сенс. Також варто пам'ятати, що Вілем звертався по настанови до істоти з вищих планів, і, якщо чесно, можна впевнено сказати, ми вже бачили деяких із них. Малі амігдали. Пам'ятаєте, як вони були повністю невидимими, поки ми не досягли потрібного рівня осяяння? Наші очі ще не відкрилися, і тепер це звучить зовсім інакше, правда? Таким чином, Лоуренс і його церква зцілення принесли кров до міста Ярнам. Кров, здатна виліковувати будь-яку хворобу, зробила Ярнам надзвичайно багатим і могутнім. Але зрештою Вілем виявився правий, кров була заражена, і саме вона прирекла все місто на чуму звірів. Про долю ж самого Лоуренса ми дізнаємося трішечки пізніше. А щодо тих огидних істот, з якими ми тут стикаємось, їхня офіційна назва – сад очей. І якщо придивитися, вони підозріло нагадують амігдал, кілька рук, безліч очей. Тож цілком можливо, що саме вони стали натхненням для експериментів, які проводив Вілем у Бюргенверті. Вони нагадують суміш людини, павука та мухи, велика роздута голова, вкрита незліченною кількістю очей, а на місці рота щось схоже на трубчасті щупальця. На спині в них є маленькі комашині крила, що нагадують крила метеликів із хворобливо-блідим зеленим відтінком. Також зі спини стирчать відростки, які можна прийняти за павучі лапи, а позаду тягнеться великий хвіст. Також виглядає так, ніби вони носять білу, подерту і забруднену туніку. Попри свій абсолютно потворний вигляд, у цього ворога є дві дуже дивні особливості. Перша, у лівій руці воно тримає загадкову кам'яну сферу з гравіюванням великого павука або тарантула. Друга, ця істота повністю глуха, вона взагалі не чує наближення мисливця. Але менше з тим, коли ми заходимо до самої колегії, далеко пройти не встигаємо, нас одразу зустрічає інша мисливиця. Вона мовчить, тож на дейт її запросити не вийде, одразу починається бій. Вона належить до так званого хору, ще однієї фракції церкви зцілення. Про них ми дізнаємось значно більше трішечки пізніше, тож поки що не перевантажуватиму вам голову цими деталями. Чесно кажучи, якщо прийти сюди непідготовленим, це може бути один із найскладніших мисливських поєдинків у грі. Вона дуже жорстка, і прикро, що не можна запросити її на побачення. Як я й сказав, цей бій доволі складний, і це хороший момент, щоб поглянути опис ключа, який ми знаходимо тут. Це ключ до так званого лунаріуму, балкона з видом на озеро на другому поверсі колегії Бюргенверт. У свої останні роки майстер Вілем часто проводив там час, сидячи у кріслі гойдалці та медитуючи. І, як кажуть, наприкінці він залишив свій секрет у самому озері. Звучить так, ніби Вілем уже мертвий, але водночас натякає, що відповідь нас чекає попереду. На самому верху колегії, який доволі старанно прихований, бо бляха дуже важко помітити цю довбану драбину, ми знаходимо інструмент мисливця – порожню раковину фантазму. Вона дозволяє накладати на зброю магічний ефект, що вже саме по собі доволі корисно, але найцікавіше у ній – це її опис.
порожня безхребетна оболонка, що, як кажуть, є фамільяром великого. Церква зцілення відкрила велику кількість безхребетних істот або ж фантазмів, як їх називають. Оболонки, вкриті слизом, усе ще зберігають таємничу силу і можуть бути використані для наділення зброї їхньою могутністю. Фамільяром великого, кажете? Отже, ми нарешті отримуємо назву для цих істот, і, судячи з формулювання, амігдали далеко не єдині. У Бюргенверті також можна знайти дві важливі записки. Перша каже: «Павучиха приховує всі ритуали, не відкриваючи нічого, адже справжнє просвітлення не потребує поширення». І друга: «Коли червоний місяць висить низько, межа між людиною і звіром стирається. І коли сходять великі, лоно буде благословенне дитиною». Якщо для вас це теж звучить як схиблена маячня, не хвилюйтесь, уже за кілька хвилин усе це почне складатися в більш зрозумілу картину. І ось, відкривши двері назовні, ми нарешті зустрічаємо самого майстра Віллема, і з пов'язкою на очах все по стилю. Він вже не здатен говорити, лише мовчки вказує нам у бік місяця, або, що ймовірніше, озера, якщо згадати опис ключа від лунаріуму. Я нагадаю, в описі говорилося, що Віллем провів свої останні дні саме тут. Але якого біса, він же ж усе ще тут, ось він сидить. Є варіант, що хтось, хто створював ключ, просто не знав, що він досі живий, але набагато ймовірніше, що перед нами не справжній Віллем, а щось на кшталт проєкції чи ілюзії, як Герман у «Сні мисливця». Можливо, це його власна робота, якийсь клон чи типу того, а можливо, справа в тому секреті, який він залишив у озері. Як я вже казав, він більше не здатен до спілкування, тож варіантів у нас небагато, або залишити його як є, або вбити старого хрича. І знаєте, з огляду на все, що він накоїв, і на те, що з нього випадає кльова руна ока, наш мисливець вже ж обирає другий варіант. Ну і так, я знову побив діда, ачівка розблокована. І тепер, коли Віллем зник, що підтверджує теорію ілюзії, у нас залишається лише одна підказка – його секрет у воді. Можливо, те, що живе у воді, створило цю ілюзію, щоб запросити до себе у гості тих, хто завітає до колегії? Здається, ці двоє дурачків знову мене підводять і зовсім не хочуть відповідати на запрошення Віллема. І так, здається, мені знову доведеться битися з втричі сильнішим босом власноруч. Коротше, годі запитань, стрибаємо у глибоку воду. І на диво ми опиняємося не у воді, а у місці, яке називається озерна сторона місяця. І очевидно, що це вже не частина звичайного світу. Тут лише безмежна порожнеча і якась істота лежить вдалині. Вона не рухається, не реагує на нашу присутність, а просто блукає в цьому дивному просторі. Навіть коли ми підходимо зовсім близько, їй здається абсолютно байдуже на мисливця з його тесаком. Це наш наступний бос – Ром Павучиха порожнечі. І так, та записка про павучиху з самого першого відео серії стосувалася саме її. Колись Ром була ученицею Бюргенверту ще до того, як стала цим. У неї навіть залишилися ті самі очі, як і у інших студентів, які тут бігають. Але її трансформація – це якийсь інший рівень. Ром фактично досягла стану великої, тобто вона і є тим самим секретом у озері, про який говорив Віллем. І що важливо, Ром виконує певну роль, дуже важливу роль. Але наш мисливець людина проста. Спочатку вбиває, потім питає. У бою вона виглядає доволі безпорадною. Окрім одного закляття, її атаки досить примітивні. Наприклад, вона просто перекочується з біку на бік або просто стоїть на місці. Ключовим моментом у цій битві для вас буде терпіння. Якщо спробувати швидко забити її пилою, то павуки навколо дуже швидко можуть задавити вас числом. Тож оптимальною тактикою буде зачищати хвилю павуків, бити Ром і повторювати цей цикл. Але я не впевнений, що в мене вистачить на це терпіння. До речі, коли ми б'ємо Віллема, з нього тече мерехтлива кров, прямо як у Ром.
Єдине її закляття, яке б'є дуже боляче, це оці небесні фаєрболи. Вони ваншотять 100%, тому як тільки бачите анімацію, де вона готується до атаки, одразу біжіть у бік. Перед тим, як її добити, варто поставити собі кілька запитань. По-перше, як Ром взагалі змогла стати великою? Це виглядає як майже неможливе досягнення, бо якби існував стабільний метод, таких істот було б значно більше. І по-друге, яка її функція? Яка її роль? Річ у тому, що далеко не всі великі створені для битв. У кожного з них своя роль, і Ром явно не бойова істота. Тож чому її приховували? І чому доступ до лісу та колегії був закритий, щоб ніхто не зробив те, що зараз робимо ми? Як я й сказав, спочатку вбиваємо, а відповіді прийдуть після. Я перепрошую, але що в біса щойно сталося? Місяць упав з довбаного неба, дитина виє, жіночка стоїть уся в крові. Відбувається щось явно символічне, але поки що абсолютно незрозуміле. Якого біса? Якщо коротко, ми щойно зробили цей світ значно гіршим. Виходячи через ті двері, які раніше були зачинені, де висить мала амігдала, ми знову опиняємося в моєму улюбленому Яхаргулі, небаченому селищі. І цього разу з набагато більш моторошним, але водночас красивим небом, і з набагато більшою кількістю малих амігдал, як можете помітити. А тепер давайте відкотимося трішечки назад. Чому вбивство Ром призвело до такого перевороту у Всесвіті? Як я вже натякав раніше, Ром виконувала вкрай важливу функцію. Вона розділяла звичайний для нас світ Ярнаму і ось цей кошмарний вимір. Саме тому ми, як і всі інші мешканці міста, не могли бачити малих амігдал без достатнього рівня осяяння. Тож як Ром все це робила і навіщо? Є декілька теорій. Наприклад, одна з моїх улюблених теорій каже, що Ром служить щитом або завісою, яка приховує справжній стан світу та ритуали школи Менсіса від очей звичайних людей. Вона створила гігантську ілюзію розміром з ціле місто з його околицями, щоб приховати те, як все виглядає насправді. Це дуже нагадує перший Dark Souls, де подібна ілюзія приховувала справжній стан великого міста Анор-Лондо. Друга теорія полягає в тому, що, як ми згодом побачимо, великі здатні створювати власні виміри, так звані кошмари. Зазвичай це повноцінні світи зі своєю структурою, ворогами та логікою. Я вам скажу більше, ми навіть побуваємо в декількох із них. Третя теорія, моя найулюбленіша, розповідає про те, що Ром – це велика із космічного поріддя. Кос, про яку я розповім трішечки пізніше, дарувала їй статус та життя великої, але водночас Ром все ще залишається представницею космічного поріддя. Якщо вам ні чорта не зрозуміло, це нормально, я скажу вам трішечки простіше. Це не зовсім справжня велика. Віллем використав її, аби створити бар'єр, який не дозволяв би людям бачити потойбічні таємниці навколо себе та експериментів колегії, а вже ж. Але, як ви могли побачити, оцей гігантський вимір або кошмар Ром – це просто порожнеча. Безкрайній пустий простір. До того ж, її титул «Павучиха порожнечі» дуже добре це підкреслює. Павучиха порожня, у тому сенсі, що вона позбавлена мислення, і це може пояснювати, чому її вимір буквально ніщо. Вона не здатна створити щось складне, бо через експерименти Вілема та колегії фактично перетворилася на космічну істоту з пошкодженим розумом, яка виконує одну єдину функцію.
І що найсумніше, швидше за все, вона навіть не усвідомлювала, що саме робить. Вона просто тримала все це під контролем на рівні інстинкту. Отже, майстер Віллем разом із своїми учнями використовували ром, щоб не лише приховати правду від усіх, а й стримувати появу кривавого місяця. Ба більше, цей бар'єр приховував ті максимально криваві кончені ритуали з очима, органами та іншими схибленими речима. Пам'ятаєте другу записку в Бюргенварті про павучиху, яка приховує всі ритуали? Тепер це набуває сенсу. Також згадайте школу Менсіса. Саме вони стояли за викраденнями людей в Яхаргулі та за всіма тими експериментами з розчленуванням тіл у провулку Чарнел-Гемвік. Саме вони намагалися провести ті самі, скажімо так, дуже темні та заборонені ритуали. Школа Менсіса має коріння у Бюргенверті, та до смерті Ром вони проводили свій ритуал у таємниці. Смерть павучихи Ром стала для школи певним моментом тріумфу. Оскільки Ром більше не стримувала ілюзію, їхні таємні дії стали явними для всього світу. Ми фактично зняли для них останню перепону, вони більше нічим не обмежені і можуть довести свій ритуал до кінця. Як я вже і казав, ми зробили тільки гірше. Про школу Менсіса ми ще дізнаємося дуже багато цікавого, але на даному етапі ні чорта не зрозуміло, хто це такі, окрім того, що вони робили якийсь таємний глобальний ритуал та розбирали людей на органи. Також виникає питання, чи створила Ром ілюзію самого Віллема. Дехто вважає, що справжній Віллем давно помер, а той, кого ми бачимо в кріслі, це лише проєкція або маніфестація, створена Ром, щоб охороняти прохід до озера. Ну або це навпаки щось на кшталт крику про допомогу, щоб до неї хтось завітав, бо, як ви бачили, вона зовсім не агресивна, коли ми потрапляємо у її вимір. Інша версія каже, що Віллем просто перебуває у стані так званого чрезмірного осяяння, через що він втратив здатність говорити і лише вказує шлях до Рому, оскільки розуміє, що її смерть необхідна для розкриття справжньої істини. Обидві теорії кайфові, але мені перша здається найбільш валідною. Але стривайте, що це була за жіночка та плач немовляти? Відповіді на ці питання чекатимуть на нашого мисливця попереду. Одразу після повернення наш мисливець отримує повідомлення «Шукай новонародженого кошмару». І щось мені підказує, що це якраз про ту дитину. Тим часом наш мисливець вирішує рухатись далі, а хто ми такі, щоб його зупиняти? Тепер, коли Яхаргул повністю відкритий для нас, наш лисий мисливець починає шукати правду та дізнаватися більше про таємничу школу Менсіса. Бо саме вони контролювали Яхаргул та все, що тут відбувалося. Неподалік від церкви, з якої ми вийшли, бачимо людину в кріслі з дивною кліткою на голові. Виглядає як якийсь інструмент тортур з франшизи Пили, але насправді це характерна ознака членів школи Менсіса. З опису цього предмета стає зрозуміло, що ця клітка пригнічує «я» людини, дозволяючи бачити спотворений світ таким, яким він є насправді. По суті, це щось на кшталт штучного способу досягти високого рівня осяяння, і, схоже, однією з головних цілей цієї групи був саме контакт з великими. Але сама локація – це справжнє пекло. Майже усі вороги тут відроджуються після смерті, і причиною цього є довбані жіночки з дзвониками. Промайнули зараз флешбеки з дитинства на перший дзвінок у школі, але менше з тим. Кожен їхній дзвін повертає усіх ворогів до життя. Ви їх, мабуть, ще не бачили, але я їх вже зустрічав у підземеллях чаш, де вони й ховаються. Втім, через наші нещодавні дії та появу червоного місяця вони тепер тут, серед ярнамців. Тож пріоритет для нашого мисливця – це знищувати їх першими, ігноруючи усіх ворогів, а після вбивства жіночки вже вирізати всіх інших. Загалом рівень виглядає доволі стандартно. Темні будівлі, камери, вузькі проходи, аж поки не відбувається ось це. Саме так, тепер малі амігдали ще й стріляють бляха лазерами, як я, коли граюся зі своєю кішкою Піч вдома. І навіть не питайте мене, як вони це роблять. Ми вже з'ясували, що ці істоти поза межами нашого розуміння. Цей лазер доволі боляче б'є, але не є великою проблемою, якщо не бігти вперед як дурень. Я проскочив його з першої спроби, але позаду є дещо важливе. Біля амігдали з лазером є малопомітний пролом у паркані, через нього можна спуститися вниз.
Внизу ще одна жіночка з дзвоном і клітка, в яку можна впасти, і саме тут ми знаходимо ключ до верхнього соборного округу. А це означає доступ до прихованої частини нашого улюбленого району. Все, тут ми закінчили, повертаємось назад. Чим далі просувається наш мисливець, тим більше бачить членів школи Менсіса, які просто сидять у кріслах, причому мертві вони вже доволі давно, судячи з того, що вони майже скелети. Але те, що їх тут так багато і всі вони сидять у кріслах, виглядає як дійсно якийсь ритуал. Мисливець знайшов першу лампу у регіоні і вирішив повернутися до сну мисливця, щоб витратити свої відлуння крові. Good hunter, your presence somehow soothes. I sense the ancient echoes. They course your veins. Моє ж ти сонечко. Наступна ділянка завжди напружена, мабуть, незалежно від того, скільки разів ти проходиш цю гру. Ми повертаємось у ту саму будівлю, куди нас вперше привіз Мішкар, але тепер ліхтар зламаний. І так, на цьому етапі гри фармити свинюшок вже не можна, тож робіть це заздалегідь. Також біля зламаного ліхтаря наш мисливець знаходить записку. Кошмарні ритуали жадають новонародженого. Знайдіть його і змусьте замовкнути його моторошний плач. Але і це ще не все. Всередині тюрми стоять одразу 3 мисливці. Причому витягнути їх по одному не вийде, але я спробую, і поки я це роблю, розповім вам трохи про них. Судячи з їхнього екіпірування, це мисливці з Яхаргулу, банда брудних викрадачів. Справжні мисливці, нагадаю, полюють на звірів і іноді на космічних істот та покемонів, але ці хлопці просто потвори, які зрадили наш кодекс. Не те, що був якийсь кодекс, ми не в піратах Карибського моря, але все ж. Я спробував ігнорувати мисливців та спуститися вниз, де мене чекав якийсь чупакабрич. Після вбивства, повертаючись нагору, я побачив першого мисливця з 3 і розпочав бій. Ви вже бачите, скільки в них здоров'я, а тепер уявіть, що їх там 3. Якимось дивом він тут один, а 2 його друзів, мабуть, чилять десь на горі. Не знаю, чи це я відкрив таємничу тактику битви з ними, чи це мені так пощастило, але я не скаржуся, знаєте. Накаркав, бляха, приперлися й його кенти, в одного з яких є довбана ручна гармата, справжня, яка ядрами херачить. У 3-го є вогнемет, і він швидкий, як діарея після гострих крилець з KFC. Також я зрозумів, що знімати таку кількість ХП треба парируваннями, але в мене не те, щоб виходить це робити. Далі залишу бій вам, самі побачите, як воно вийшло.
Фух, це було жорстко. І знову перед нами монумент Амігдали, ще одне підтвердження того, що в школі Менсіса їх явно шанували та поклонялися їм. Виходимо назовні і лол, що це за хрінь? Вони нагадали мені оці скелетні стовпи з першого Dark Souls. Ці створіння мають одразу дві назви, і обидві звучать по-своєму абсурдно. Можете обирати між здавленою труною або неживою сумішшю. Але загалом, я думаю, ви зі мною погодитеся, що це місце стало виглядати набагато гірше, ніж раніше. Коли ми дійдемо до боса, стане трохи зрозуміліше, як могла з'явитися на світ ця мерзота, але вже зрозуміло, що місцеві дуже полюбляють фільми про Франкенштейна. До речі, вони жорсткі, особливо ті, що обрали собі роль довбаних снайперів. Вони кидають свої шмарклі дуже далеко і б'ють дуже боляче, тож будьте вкрай обережними. Навіть песики тут буквально зшиті з людських решток, і, здається, стає зрозуміло, що саме школа Менсіса робила з усіма тими тілами. На даному етапі я ще трохи відволікся на підземелля чаш і зачистив перший рівень нижньої чаші Птумеру. Босом є знову вартові, робимо засічку, там нічого особливого. Повертаємось до Яхаргулу, і тут одна з малих амігдал буквально сверлить нас поглядом. Зацініть, як вона просто мовчки стежить за нашим мисливцем. Одночасно моторошно і неймовірно круто. Цікаво, вона взагалі розуміє, що ми її бачимо, чи ні? Чи їй до одного місця? Ну, реально, про що вони взагалі думають? І тут ми знаходимо дуже важливу записку. Споглянь, небо блідої крові. Бліда кров, нарешті. Мабуть, ви вже й забули, що це була наша головна мета. Поряд зі столом у кімнаті знаходимо записку, в якій написано «Шукай бліду кров, щоб подолати полювання». Ще одна згадка про бліду кров. Хідетака Міядзакі пояснював, що після вбивства павучихи Ром небо стає блідим, наче тіло, з якого викачали всю кров. Але залишимо маестро з його думками про наступну гру, а нам час вирушати до боса. Це відроджений, і вперше наш мисливець бачить ритуал школи Менсіса у дії. І, чесно кажучи, хотілося б цього не бачити, але спочатку треба дещо зробити. У цьому бою треба піднятися нагору і прибрати жіночок із дзвонами, а вже потім зосередитися на цьому красені знизу. Це класичний бос Фромів, механіка ця була ще в Demon's Souls, але там цього ще ніхто не знав, і всі дуже горіли, коли бос відроджувався. Але що це взагалі таке, спитаєте ви? Це результат тих самих ритуалів школи Менсіса. Схоже, їхня мета була в тому, щоб створити власного великого, подібно до того, як Бюргенверт, скажімо так, створив Ром. Але це точно не великий. Це радше щось на кшталт невдалого злиття, огидна, понівечена помилка, провал. І ті здавлені труни, яких ми бачили раніше, ймовірно, це той самий процес, тільки в значно меншому масштабі.
Усе це робилося ціною безлічі жертв, і ви можете в цьому переконатися на власні очі. Відроджений повністю складається з чужих частин тіл. Сам бій, як не дивно, доволі простий, і це логічно, перед нами невдалий експеримент. Але одне можна сказати точно: світ стане трохи кращим без цієї штуки. Якщо чесно, відчуття таке, наче я вимив підлогу вдома та стало легше дихати. У будівлі попереду ціла купа мертвих членів школи Менсіса. Очевидно, вони загинули під час якогось масового ритуалу, і коли ми підходимо до тіла в центрі, нас переносить у місце під назвою Лекторій. Але перед тим, як рухатися далі, давайте на секунду повернемося назад. Пам'ятаєте того дивного чоловіка в забороненому лісі, який дав нам камінь мигдалини і сказав іти до каплиці, куди ми потрапили після Ром? Так ось, якби ми дозволили малій амігдалі схопити нас ще раз з каменем в кишенях, замість смерті ми опинилися б саме тут, але трішечки в іншому місці цієї локації. Oh, Amygdala. Oh, Amygdala. Have mercy on the poor bastard. І якщо ви, як і я, подумали, що це що, так звучать ці потвори, не хвилюйтесь, це був не голос амігдали. Вони, до речі, взагалі не говорять протягом усієї гри. Той голос належить іншому персонажу, якого ми дуже скоро зустрінемо. Якщо ми потрапляємо до лекторіуму через варіант з амігдалою, ми можемо поговорити з джерелом цього голосу прямо через двері. What a joy it is to behold the divine. It must be such a pleasure. You're in my debt, you know. You're nigh on a beast of the field. But here you are, treading a measure with the gods. Are your feet as fat as your wits? Oh, cease this dithering. Take the plunge. Throw yourself to the wolves. І чесно, він трохи дивний, але водночас харизматичний. Не знаю, як це пояснити, але когось він мені нагадує. Повертаємось до верхнього рівня, куди ми потрапили після того, як торкнулися мумії культиста школи Менсиса після смерті відродженого. Як і випливає з назви, це місце виглядає як частина якоїсь колегії. Я б поставив на те, що це місце пов'язано з Бюргенвертом, але оскільки потрапити сюди можна лише через мертве тіло члена школи Менсіса або через амігдалу, очевидно, що це вже не Ярнам. Більшість ворогів тут – це спотворені студенти, які нижче пояса перетворилися на якусь слизьку масу. Фак. У будь-якому разі ця загадкова будівля, якщо так її взагалі можна назвати, схоже слугує своєрідним проміжним простором між декількома кошмарами, які ми побачимо пізніше. Але найцікавіше у цьому місці – це записки. Перша, яку ми знаходимо, говорить: настоятель Віллем мав рацію, еволюція без мужності стане загибеллю нашого роду. І хоча це міг написати будь-хто, адже Лоуренс забрав із собою багатьох студентів після розколу з Віллемом та Бюргенвертом, мені подобається думати, що це написав саме Лоуренс. Що він написав це у той момент, коли усвідомив, що поставив людство на шлях, з якого вже немає повернення. Наступна записка лише підсилює цю ідею і звучить так.
Безіменна місячна присутність прикликана Лоуренсом та його соратниками. Бліда кров. Якщо сприймати це буквально, виходить, що бліда кров, яку нам наказали знайти у самому початку гри, це взагалі не кров. Це і є та сама безіменна присутність місяця, яку якимось чином прикликали Лоуренс та його однодумці. Це також додає контексту до записки з Яхаргула, яку ми бачили раніше. «Споглянь, небо блідої крові». Отже, схоже, що цей кривавий місяць, який ми бачили після вбивства павучихи Ром, не просто явище, а певна присутність, якась істота чи щось вище. Втім, поки що це все, на що ми можемо спиратися. Продовжимо шукати відповіді далі. Ще одна записка – 3/3 пуповини. Що б це бляха не означало? Ось ще одна – полюйте на великих, полюйте на великих. Але чому? Здається, Лоуренса цікавила лише стара кров та еволюція людства, тож чому він або його послідовники так зациклилися на полюванні на великих? В іншій кімнаті ми знаходимо жучок, павучок. Давайте його вб'ємо. Oh, this cannot be. You cannot be. Oh, how did this come to pass? Хоча стоп. Я впізнаю цей голос. Петчіс! Now, wait just a moment. Do you think ill of me? Me? Та ні, друже, як ти міг подумати? Indeed, I should think not. I shared with you a thing most secret. Now you're witness to a miracle, and all the stronger for it. You should appreciate it if you've a grain of gratitude in you. Yes. Appreciate it. No matter. Such details are trifling. We're fast friends by now. Let this express what words cannot. Oh, doubt me not, sweet compeer. What is friendship but a chance encounter? Я знав, що в тому голосі було щось знайоме. Ех, я б тебе обійняв, але ти, бляха, огидний. Ба більше, виглядаєш так, ніби луснеш, що обляпаєш мене у своїх нетрях, якщо я тебе надто сильно стисну. Якщо хтось не зрозумів, то цей персонаж є у кожній грі Міядзакі, і поводить себе він доволі специфічно. Він каже, що ми стали свідками дива і стали сильнішими завдяки цьому. Петчіс, ти, бляха, просто легенда. Зустріч із Петчізом була серйозним бустом моєї впевненості в собі. Я вже відчуваю себе сильнішим під цим бафом. І він правий, дружба справді випадкова річ, ніколи не думав про це таким чином. Бережи себе, сонечко, чорт. Я не був таким щасливим з тих пір, як говорив із... Фак, Гілберта, ні! Пробач, що не встиг тебе врятувати, друже, я правда намагався. Кривавий місяць змусив його перетворитися, навіть попри те, що він був готовий і хотів померти людиною. Не сталося, як гадалося, як і все у цій грі. Він перетворився на чергового пацієнта-звіра зі старого Ярнама, яких ми бачили надто багато. Тож так, той жахливий кашель, який у нього був, це й була хвороба попелястої крові, а значить він жив у старому Ярнамі, принаймні якийсь час перш ніж перебратися сюди. І хоча Гілберта не можна замінити, доля привела в наше життя іншу добру істоту, наче це було приречено. Спочивай з миром, Гілберте, ти був справжнім другом, і я ніколи тебе не забуду. Я вирішив продовжити перевірки NPC в центральному Ярнамі і помітив світло в домі Гаскойна. You haven't by any chance seen my little sister, have you? I told her to look after the house, but she's run off somewhere. She's still quite small and wears a big white ribbon. Have you seen her out there anywhere? Отже, це ще одна його донька і ще один непростий вибір. Що ж, мабуть, мені варто бути чесним. Знову. Може, цього разу все закінчиться краще, ніж... Фак. Знову.
Здається, в цих сімейних штуках я не дуже розбираюсь. І той факт, що вони спеціально зробили окрему жіночу модель персонажа для старшої сестри, чисто заради цього моменту, знову дуже жорстоко з твого боку, Міядзакіч. Ну і бляха, тепер офіційно ми відповідальні за 3 з 4 смертей у родині Гаскоїна, або 4 з 5, якщо рахувати Генріка. Тож, так. Наш мисливець вирішив повернутися до лекторіуму, і тут йому доведеться розібратися з цілим класом цих слизьких студентів. Вони доволі наполегливі у бажанні вбити мисливця, але ми з вами розуміємо, що наш мисливець бачив деяке лайно в чашах, тож вони не стали йому на заваді. У скрині знаходимо мисливський інструмент, а точніше зброю під назвою Провіщення Ебрієтас. Це та сама штука з щупальцями, якою нас атакували фальшива Йозефка у клініці і поїхавший мовчазний мисливець у Бюргенверті. Як виявляється, ця зброя частково прикликає істоту на ім'я Ебрієтас. І що найважливіше, це підтверджує, що саме зустріч церкви з Ебрієтас глибоко в підземеллях чаш і стала початком їхнього інтересу до космосу та усіх цих дивних істот. І саме тоді було закладено основу нового терміну у нашій оповіді, а саме так званого хору. Хор – це ще одна гілка церкви зцілення, до якої належав і мисливець-вбивця у Бюргенверті. Збирати всі ці шматки великого пазлу в іграх від From Software – це завжди ось так. В цьому, мабуть, і є весь смак сюжету цієї гри. А ще це дуже важливо для розуміння зв'язків між великими та всіма цими угрупованнями та сектами Ярнаму. Коли церква натрапила на Ебрієтас, це був перший великий, якого вони зустріли. І ця гілка хору, схоже, була повністю зосереджена саме на Ебрієтас, поза іншими великими, хоча і їх увагою теж не оминали. Наприкінці цієї серії відео я ще раз зберу все це докупи, тож не хвилюйтеся, якщо зараз ці фракції та події починають плутатись одна з іншою у вашій голові. А поки що повертаємось до лекційної будівлі та відкриваємо двері до нашого першого кошмару. Що ж, вітаннячка, це фронтир кошмару, ще одна необов'язкова локація для нашого мисливця, але яка зберігає в собі дуже багато цікавого. Як я вже згадував раніше, ці кошмари створюються великими, це, можна сказати, їхні кишенькові реальності. Тож головне питання, яке спливає у голові нашого мисливця, кому саме належить цей кошмар? Місце, де ми з'являємося, майже повністю вкрите могилами, а щойно виходиш назовні, одразу стає зрозуміло. Цей світ виглядає абсолютно не схожим на те, що ми бачили раніше. Все тут якесь потойбічне, наче не з цього світу. Ба більше, просуваючись далі, ми натикаємось на звіра, який теж дуже відрізняється від усього, що ми бачили раніше. Його називають срібним звіром, втім, як показує практика, будь-який звір слабкий до тисака у сраці, і цей не є винятком. Ах ти ж бляха. Жіночка-дзвонарка дзвонить у зловісний дзвін. Фак. Річ у тому, що у кошмарах великих жіночки-дзвонарки, на відміну від тих, що ми бачили в Яхаргулі, насправді прикликають реальних гравців, щоб ті вторглися у ваш світ та надрали вам дупу. Тож, якщо ви не шукаєте ПВП-сутичок та хочете зберегти собі нервові клітини, то жіночку краще прибрати якомога швидше. Вони, до речі, одноразові та не з'являються після вашої смерті. І от не встигаємо ми далеко відійти, як з'являються ворожі мисливці. Це не інші гравці, але що цікаво, у цих двох є власний титул – мисливці відчаю. Судячи з їхнього вбрання, один із них мисливець із Ярнама, а інший мисливець церкви зцілення. У грі майже немає інформації про них, але сам факт того, що їх називають мисливцями відчаю, звучить дуже цікаво. Найкраща теорія, яку я знайшов, полягає у тому, що їх найімовірніше привели сюди проти їхньої волі, і з якихось причин вони зовсім не налаштовані щось із нами обговорювати. Тут також блукають гігантуси зі спотвореними обличчями, які ж бурляють у вас камінням. Їх називають загубленими дітьми велетнів, і тепер мені чомусь навіть сумно на них дивитися, враховуючи дану інформацію. Пішла у дупу жіночка вонюча. Скільки ж життів вона загубила? Друга половина цієї локації – це фактично суцільне отруйне болото.
Я вже починав хвилюватися, що в цій грі ми так і не отримаємо наше традиційне, справжнє From Software болото з отрутою. А ще тут повно повзунів. Ага, ось цих моторошних гімнючків. Щойно ми зачистили болото, нарешті настала тиша та спокій. Можна заварити собі чай з ніштяками, взяти миску вареників і... Тихо, ви теж це чуєте? Якщо ви знаєте, що це таке, то чудово розумієте, чому сідниці нашого мисливця зараз стиснуті так сильно, що могли б розщеплювати атоми якісніше за адронний колайдер. Ці прекрасні жахіття звуться зимові ліхтарі. І це один із двох типів ворогів у грі, які буквально перетворюють мозок нашого мисливця на криваву кашу. А я, як гравець, не здатен мислити раціонально, коли б'юся з цими штуками, бо намагаюсь якнайшвидше їх вбити, а це майже ніколи не виходить. У цій грі є статус під назвою Божевілля, щось на кшталт кровотечі з інших ігор. Коли шкала Божевілля заповнюється, мисливець миттєво отримує величезну кількість шкоди, майже на всю його ХП. І ось їхній вкритий очима мозок постійно намагається накласти на вас це саме божевілля і паралельно лізе в ближній бій. Коротше, дуже небезпечні істоти, можливо, найкріповіші моби у всій грі. І що найгірше, накопичення божевілля не зникає навіть після їхньої смерті, воно діє навіть якщо ви ховаєтесь за укриттям. Максимально кончені потвори. Як бачите, мені таки вдалося кинутися на цю потвору, залишившись майже без здоров'я, та вбити її. Але я вас запевняю, під час цього проходження це дуже рідкісний момент. І хоча в самій грі про них практично немає інформації, вони надто круті, щоб я не спробував дослідити їх глибше. Передусім, їхня голова. Вона насправді складається з мертвих посланців сну, тих самих маленьких створінь, які є нашими кентами у сні мисливця. А ще вони носять той самий одяг, що і наша улюблена лялька, от тільки на них він весь у крові. Це може бути просто повторне використання асетів у грі, але думати, що вони якось пов'язані з ляльками, мені подобається більше. Сама назва «Зимовий ліхтар» – це посилання на назву рослини та японський зимовий фестиваль. Під час фестивалю Обон насіння рослин під назвою «Японський ліхтар» використовують як підношення померлим. Для безпосереднього лору Bloodborne це не дає чіткої відповіді, але все одно цікаво і допомагає зрозуміти, про що думали розробники, коли створювали цю огидну істоту. Думаю, вся справа у зовнішньому вигляді самої рослини, наче венозна система, всередині якої знаходиться якась кривава пухлина. Ну самі подивіться, реально дуже схоже. А попереду нас чекає лабіринт печер з отруєною водою і, бляха, ще один зимовий ліхтар, що блукає всередині. І я думаю, не треба згадувати, що наш мисливець трішечки наклав у штанці. Фак, пронесло. І перш ніж ми підемо до боса цієї локації, тут є дещо, що ми просто зобов'язані зробити. У верхній частині місцевості ми помічаємо слід із сяючих камінців, який веде нас прямо до неймовірних скарбів. А я нагадаю, мисливці люблять скарби. Don't dally, you lucky scamp! The gift of the Godhead cometh! Гей, Печіс, друже, обережніше, тут якийсь довбень скидає людей зі скелі у пастку. Сподіваюсь, він дістанеться назад неушкодженим. Ще один зимовий ліхтар. Фак. Але після зимового ліхтаря ми підбираємо тут дар посланців. І знаєте, що робить ця штука? Саме так. Хотів би я тепер побачити, як великі спробують нам нашкодити. Перш ніж йти до боса, дайте я дещо перевірю. Well met. My apologies, but I feel a profound thought occurring. On the good grace of a certain god, and the way he meted out his love.
Фух, він повернувся цілим і неушкодженим. Можна бути спокійним. Ну що ж, тепер, коли нам більше нема про що хвилюватися, час зустрітися з господаркою цього кошмару. Амігдала! У мене відбувся в'єтнамський флешбек з майбутнього, де я битимусь із набагато складнішою версією цієї штуки, але на все свій час. У будь-якому разі не плутайте цю амігдалу з меншими амігдалами, яких ми бачили раніше. У менших з обличчя стирчать щупальця, а у цих звичайних – ні. Не питайте чому, бо все одно ніхто не знає. Але так, саме ця амігдала створила цей кошмар. Навіть наш найкращий друг Петчіс, схоже, від неї фанатіє. Як я вже казав раніше, ці істоти перебувають за межами розуміння нашого мисливця, тож ми ніколи не дізнаємося напевно, навіщо вона створила це місце. Але якщо судити з реакції Петчіза, то саме він годує її тими, хто завітав у кошмар, лутаючи з мертвих мисливців різні ніштяки. А ті два мисливці, яких ми зустріли раніше, можливо, були її жертвами. Втім, це лише припущення. Поки наш мисливець б'є пику амігдалі, я хочу поговорити ще про дещо дуже цікаве. Якщо придивитися до оточення цього кошмару, то можна побачити багато цікавого. Удалині видніються білий туман та кам'яні стовпи, які ми бачили у сні мисливця. По території цього кошмара також розкидані посланці з блакитними ліхтарями, які працюють так само, як і в підземеллях чаш. І це, схоже, вказує на дуже важливу річ. Підземелля чаш, які відвідує мисливець, насправді є кошмарами, а не справжніми катакомбами під Ярнамом. Окрім цього відкриття, у цьому місці є дещо надзвичайно цікаве. Перше, найбільш очевидне, якщо придивитися до білих хмар під землями фронтиру кошмара, можна помітити верхівки величезних зламаних щогол затонулих кораблів. Саме тих кораблів, які ми побачимо пізніше в рибацькому селищі, що доводить зв'язок селища з цим кошмаром. І ще дещо, якщо уважніше дослідити оточення фронтиру, можна розгледіти верхівки веж замку з іншого кошмару, а саме кошмару Менсиса, високо в гірських районах фронтиру. Кошмар Менсиса ми теж побачимо трішечки пізніше. З огляду на всі ці дрібні деталі можна дійти висновку, що всі ці окремі світи, включно з вонючими підземеллями чаш, насправді пов'язані між собою і є частинами єдиного великого виміру. Скоріш за все виміру, який існує паралельно з фізичним світом. Так, навіть не кажіть нічого. Нічого не було. Ви цього не бачили. Я знаю, що ви в мене дуже розумні та могли здогадатися, що амігдали – це теж великі, причому такі, що є одним із найбільш шанованих істот у цьому всесвіті. На це вказує безліч їхніх статуй, розташованих по всьому Соборному округу та Яхаргулі. Ми бачимо, що у світі існує багато амігдал, вони мешкають на стінах і дахах величезних будівель. І ось одна з таких амігдал оселилася в області цього кошмару, відомій як Палата Амігдали. Павучок Петчі, схоже, є одним із найвідданіших прихильників цієї амігдали та вважає її богом. Саме він приносить жертви своєму в лапках богові за допомогою того самого мигдалевого каменя, який він нам видав раніше. Таким чином він переправляє людей до фронтиру кошмару. Втім, що цікаво, після того, як мисливець вбиває амігдалу, Петчіс не демонструє ані жалю, ані гніву. Натомість він лише вважає, що ми дарували спасіння цій істоті. Цікаво. Сам бій, до речі, трохи дратує. Ти можеш бити амігдалу по тілу, але шкоди це майже не завдасть. Тож цілитись треба у голову, що є дуже непростою задачею. У другій половині бою вона бере приклад із попереднього велетня і теж відриває собі руки. Епічний мув, але для нашого мисливця це ще одна здобич та ще одна засічка на пилу тесак. З тіла амігдали ми підбираємо хворобливу чашу Лорану, додаючи її до нашого дедалі більшого списку справ у підземеллях чаш. До речі, давайте швидесенько підемо та розберемося ще з одним босом у нижніх рівнях чаш Птумеру. Мама, я не хочу. Фак. Босом тут виявився ще один неживий велетень – Ізі.
Як ви бачите, якість босів у підземеллях чаш дуже різниться, але ближче до кінця гри там траплятимуться справді круті та унікальні бої. Далі, як я й обіцяв у попередній серії, ми повертаємося до провулка Гемвіка. Бо для нашого мисливця настає час відповісти на те саме запрошення, яке ми отримали з замку Кейнгьорст. Доволі кріпово. У будь-якому разі наш мисливець застрибує у карету та рушає до замку.